Це можливість дітям показати свою творчість, свої вміння. Ми дали дітям можливість поспілкуватися, бо аналізуючи роботу в дошкільних закладах, якось діти дуже чомусь мало спілкувалися, дуже не так було розвинуте їхнє мовленеве спілкування. Тому ми вирішили започаткувати саме цей конкурс «Літературні намистинки», щоб діти могли висловити свої почуття через мову. Учасники виступали у 4 номінаціях – читання прози, віршів на пам'ять, авторські твори, де разом із дітьми участь брали батьки, гуморески, малі жартівливі форми на пам'ять, театралізовані постанови, вистави, змішаний жанр. Я буду розказувати гумореску про капусту, про бабусю і козу. А що, як листочки попробую трішки? Листок за листочком, з прицмоком і хрустом. Листок за листочком, ну і добра капуста. Листок за листочком дійшла до хатини, аж ледь і немає вже капустини. Марія Макарова сьогодні виконувала вірш, який написала її вихователька. Мам, для дітей святе, адже мама може все. Почитати цікаву казку і зварити смачненьку кашку. Триває фестиваль 3 дні. Сьогодні уперше свою творчість представили вихованці дошкільних закладів Дніпровського району. Від дитячого ясел-садка номер 34, на базі якого відбувався захід, була одна учасниця. Нехай усе біжить, минає, та ти не будеш самоці, родина. У нас заклад, він має такий особливий напрямок. У нас логопедичні групи, група ЗПР, заїкування, інклюзивна група. Тому нам трошки важче, ніж іншим, мабуть, дитячим садочкам, відшукати дитину, яка може дуже гарно, виразійно, ну, наприклад, це саме розповісти вірша. Разом із сином участь взяв Олександр Брага. Чоловік говорить, постійно долучається до різних заходів. Зізнається, син першим вивчив діалог. Я люблю свого сина, своїх діток. У мене їх 3. І ми стараємося всі мероприятия такі активно участвувати в цих мероприятиях. За словами Ольги Солдат, у цьому конкурсі немає переможців. Усі учасники стали лауреатами. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.